Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – фіксація порушень правил дорожнього руху. У центральному районі Миколаєва встановлено комплекс автоматичної фото- і відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради Дмитро Канарський. За перші 3 дні роботи комплекс зафіксував 47 порушень швидкісного режиму. В чому користь цього комплексу? Які юридичні наслідки фото-відеофіксації порушення правил дорожнього руху? Скільки камер буде встановлено в місті і де, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. В студії начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради Дмитро Канарський. Дмитро, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Добрий вечір. На своїй сторінці у Фейсбуці ви зазначаєте, що лише за 3 неповні доби роботи комплекс зафіксував 47 порушень швидкісного режиму, з яких 2 були із значним перевищенням більше, ніж на 50 кілометрів. Скажіть, будь ласка, на якій ділянці встановлено комплекс і про що свідчать ці цифри? Багато це чи мало? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вважаю, що ми не можемо казати багато це чи мало, мабуть, більше ніж 0 – це вже багато, бо порушувати правила дорожнього руху не можна, це за собою може потягти важкі якісь наслідки. І встановлено цей комплекс на даний момент у центральному районі на проспекті Героїв України. Ну, багато з людей, які зацікавилися цією інформацією, вже здогадались, де це саме. Це зупинка шкільна у напрямку руху до міста. І... А чому було обрано це місто саме? Це місце концентрації саме таких порушень правил дорожнього руху. Ми консультувалися із патрульною поліцією. Там так вийшло, що досить далеко світлофори знаходяться одне від одного, і водії розганяються, незважаючи на те, що стан дорожнього покриття там досить поганий. І я вкотре можу зазначити, що у нас опікується проспектом Героїв України служба автодоріг. Я думаю, що вони невдовзі все ж таки доведуть до ладу цю дорогу, але не для того, щоб люди порушували швидкісний режим, а, мабуть, для того, щоб просто комфортно можна було рухатись цим напрямом. Це в першу чергу це тому, що поліція нам порадила, і в нас була можливість технічна і досить не за невеликі кошти ми це зробили. Дмитро, зрозуміло, що це лише один комплекс, який встановлений в тому місці, в якому ви зараз зазначаєте. А чи плануєте ви встановити подібні комплекси в інших районах міста? Так, звісно ж, я думаю, що присутність в багатьох таких комплексів може дисциплінувати водіїв, не тільки один, і це буде зроблено, але це, по-перше, це великі гроші, такий комплекс коштує десь приблизно 1 мільйон гривень, а може і більше. Зараз його встановлено за домовленістю з організацію, яка надала його безкоштовно на тестування. Він стоїть у рамках меморандуму, який ми уклали з тою фірмою, яка його нам надала у користування. Це вже не перший взагалі-то такий комплекс. Ми вже тестували і український минулого року, українського виробника. І все це залежить від грошей, які можуть бути виділені на ці потреби у бюджеті. Зараз цих грошей немає. Ми нещодавно прийняли програму, яка в себе включає саме такі заходи, але програма – це не гроші. Програма – це просто напрямок дій, який ми встановили для себе, але все залежить від депутатів міської ради, які будуть розподіляти бюджетні кошти. І я думаю, що якщо вони вже цього року перерозподілять кошти, які вже зазначено на цей рік, то ми зможемо встановити один чи два, чи може більше таких комплексів. Але
Ще раз зауважую, це залежить цілком і повністю від депутатів міськради. До цього питання щодо програми ми ще повернемось у нашій програмі сьогоднішній. Так. А скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що встановлення комплексу, і якщо буде нагода, то вони будуть встановлені і в інших містах, місцях нашого міста, вони впливають на рівень дисципліни водіїв, так? Так, звісно ж. Ну, я думаю, що кожен водій, якщо знає, що в цьому місці встановлено такий комплекс, якщо він знає, що це за собою покличе, якщо може не сьогодні, то завтра вже відповідальність, і вона виражена у грошах, я думаю, кожен з нас зрозуміє, як це саме, як саме воно на нас впливає, бо знаєте, якщо вас просто попередять, це одне, якщо вам там якийсь умовний штраф дадуть, але якщо цілком вірогідний, то кожна людина може зрозуміти, що вона нічого не втрачає, якщо вона поїде з дозволеною швидкістю і втратить там якісь там 30 чи, секунд чи хвилину, бо наше місто ж не Кривий Ріг, де там 130 кілометрів довжина міста. То я думаю, що кожен для себе вирішить, що йому важливіше. Приїхати, можливо, трохи пізніше і з меншою вірогідністю потрапляння у ДТП, або сплатити штраф, який кожного разу буде збільшуватись, ну, згідно з законодавством. На своїй сторінці у Фейсбуці ви вказуєте, що за статистикою більше третини усіх дорожньо-транспортних пригод виникає саме через перевищення дозволеної швидкості руху. Встановлені камери здатні фіксувати перевищення швидкості. А що ще? Наприклад, Дмитро, в разі виникнення дорожньо-транспортної пригоди, аварії, вони зможуть допомогти у встановленні причин і обставин дорожньо-транспортної пригоди? На жаль, ні. Ці камери, саме цей комплекс розроблено тільки для того, щоб фіксувати в певному місці порушення правил дорожнього руху і тільки. Ця камера не може подивитися, що ця машина робила там за 100 метрів до цього і чи через 100 метрів після цього місця. Тобто вона налаштована тільки на це. Але це не значить, що не буде якимось чином фіксуватись і всі ці події. Просто камери, кожна камера виконує певну роль свою. І саме цей комплекс створено тільки для цього. Є багато інших камер, які можна розподілити по ролях, там і оглядові, і які фіксують просто номерні знаки будь-якої машини, яка проїжджає, чи якісь інші камери, які зможуть нам допомогти встановити причини виникнення ДТП, там його картину побудувати. Але це все в майбутньому, бо камер має бути досить багато. В місті на даний момент 117 камер. Це дуже мало для нашого міста. Це для міста територію в 230 квадратних кілометрів. Камер має бути не менше 100 тисяч для того, щоб покрити всю територію міста таким чином, щоб можна було відслідкувати, чи транспортний засіб повністю його шлях від в'їзду до міста до виїзду, чи ймовірного правопорушника, який рухається пішки, це теж десь така кількість. Тобто, розумієте, в нас, ви ж бачите, у тисячу разів менше камер. Тобто, нам є ще куди прогресувати, і я думаю, що ми з кожним роком будемо наближатися. Я не думаю, що ця цифра буде досягнута, але в найближчому майбутньому, але треба до цього йти. Не можна зупинятись, бо саме такі методи фіксації допомагають нам як і встановлювати те, що ту подію, яка сталася, так і якось попереджувати це шляхом дисциплінування водіїв, бо вони будуть бачити, що кожен їх крок записується, і, можливо, вони вже будуть трохи уважнішими. А якщо в ідеалі, як ви вважаєте, з яким відрізком дороги треба встановлювати такі камери? Тут не ідеал, тут просто працює статистика. Ми спілкуємось із патрульною поліцією, вони нам надають інформацію про найбільш небезпечні ділянки доріг, і ми саме ці ділянки вважаємо першими, куди треба встановлювати ці камери, і все. Щодо сьогоднішньої теми, ми зверталися за коментарем до
прес-служби управління патрульної поліції, але там відмовились від коментарів. Дмитро, ви сказали, що ви тісно співпрацюєте з поліцейськими щодо місць, де встановити камери, з якими питаннями ще ви звертаєтесь, що вони вам можуть порадити, крім цього? Я думаю, що правильніше було б, щоб поліція до нас зверталась, бо саме ми є балансоутримувачами цього комплексу і багатьох інших в місті. Тобто все це в комунальній власності, це належить містянам, вся ця техніка. І поліція, яка має підпорядкування до центральної влади, вони лише користуються цими комплексами. Ми до них звертаємося в основному для того, щоб з'ясувати, де саме вони вважають за потрібне встановлювати ті чи інші камери, чи будь-які інші сенсори, які можна використовувати для збору інформації. Просто камери нам допомагають збирати візуальну інформацію. Є ще багато інших способів, але ну, для поліції саме такий найважливіший. Які юридичні наслідки такої фіксації, чи приймають у суді відеозапись порушення як доказ? Чи достатньо фото-відеозапису для стягнення штрафу за порушення? Так, дивіться, саме ці камери, ці комплекси, закон про автоматичну фіксацію, він зараз, наскільки я знаю, в проєкті, саме по розмірам штрафів, вважається, що в проєкті написано, що 30% від штрафу буде залишатися в місцевому бюджеті, 20% піде до дорожнього фонду і 50% у державний бюджет буде надсилатись. І саме ну, з цієї причини, з того, що це ще не прийнято, насправді ці камери зараз тільки дисциплінують водіїв, але не тобто б'ють їх по кишені. Тобто вони не можуть бути доказом у суді? Прямо зараз, наскільки я знаю, ні. Тобто, якщо поліція подасть в суд до, ну, на цю людину, то ні. Але ну, у нас поліція трохи по-іншому працює, вона не подає в суд, вона виписує штраф, а оскаржує, якщо хоче оскаржити, це саме ця людина. Тобто, якщо водій, він не згоден з тим, що йому виписали штраф? Справа в тому, що поліція зараз не виписує штрафів за автоматичну фіксацію саме з таких камер і з нашої, зокрема. Чому? Тому що, по-перше, ця камера встановлена за, у рамках меморандуму, ми за неї не сплачували жодної копійки місто. І вони не мають права? Це режим тестування. І це перше. А друге, це те, що гроші, які будуть розподілятись так, як я вже зазначив, вони ще не можуть бути за законом розподілені саме таким чином. Це проєкт. А щоб запис з камери мав юридичну силу, що для цього потрібно? Прийняття закону, він планується на, якщо не помиляюсь, на вересень. І якщо буде прийнятий цей закон, так, тоді це він набуває юридичну просто силу. Ну, зараз технічно все працює так, як воно і має працювати при юридичному вирішенні питання. Тобто камера фіксує, вона складає всю статистику, вона відсилає в Київ це зображення, всю аналітику з цього зображення. І в Києві вже є встановлені ну, усі системи, які можуть надсилати людині усі штрафи і так далі. Тобто просто ще юридично треба вирішити це питання і все. Дмитро, камера, цей комплекс дуже дорога річ. Чи наскільки захищені вони і наскільки захищені цей комплекс від крадіїв? Ну, я не досить уважно вивчав саме вандалостійкість цієї системи. Ми не мали можливості там бити її кувалдами чи якимось чином намагатись її зламати. Але перше, що її захищає, це висота розташування, це не менше ніж 5 метрів над рівнем дороги. А друге, те, що основна частина обладнання, яке там досить коштовне, воно у вандалостійкому шкафу розміщається, а камера трохи вище. Бо комплекс, воно називається не просто так, тому що, по-перше, за ну, нормами камера не може бути одна для фіксації швидкості. Тобто має бути саме дві камери, два незалежних канали
які різними способами фіксують швидкість, і використовуються дані тієї камер, яка показала меншу швидкість, якщо вони різняться. І для того, щоб це реалізувати, там треба досить серйозне обладнання мати, і потім же ж воно має передавати ці дані, зберігати, аналізувати. Тобто все це і тягне за собою таку ціну, яка вона є. Я не буду стверджувати, що саме цей комплекс буде придбано, бо їх досить багато, ми вже тестували декілька, у них різна ціна, різні можливості, і коли ми сформуємо своє бачення того, що ми хочемо, ми напишемо технічне завдання на тендер. В тендері будуть брати участь всі ті фірми, які захочуть реалізувати це, і виграє та фірма, яка і задовольнить наші потреби, і надасть найменшу ціну. А якщо б сьогодні вже треба було прийняти рішення, який комплекс ви би рекомендували? Я не можу цього сказати. Не розумієте, саме так працює тендерне законодавство. Тобто не я вирішую, яку фірму брати. Ми виписуємо ті технічні... Я маю на увазі комплекси, які ви тестуєте. Ну, вони всі виконують однакові? Свою роль. Вони не однакові, вони різні за різняться за ціною і технічними і даними? І технічні оснастки, і ціна, і можливості, деякі комплекси вміють ще багато чого, тобто вони фіксують не тільки порушення швидкісного режиму, вони фіксують будь-які інші порушення правил дорожнього руху, тобто перетинання стоп-лінії на забороняючи сигнал світлофору, чи ще щось подібне, порушення рядності і так далі. Тобто всі ці речі вже можуть бути піддані аналітиці з боку машини, тобто це не людина вирішує, чи хтось порушив правила. Але за законодавцем саме людина має остаточно вирішувати, що це порушення, чи це ні. Ви зазначаєте на своїй сторінці у Фейсбуці, що прийняття програми «Інформатизація та розвиток електронного урядування на 2020-2022 роки». Що, крім встановлення таких комплексів, передбачає програма? Нарешті ми добралися до програми. Якщо ми вже говоримо про камери, то те, що ми хотіли би цього року зробити, але якщо в нас будуть гроші, які виділять нам депутати міськради, це встановлення 147 камер відеоспостереження, які хоче національна поліція. Вони нам надали, так скажімо, ескіз проєкту, де вони б хотіли це встановити, ці камери. Це взагалом це будуть оглядові камери, які просто будуть записувати зображення. Декілька з них будуть фіксувати номери автомобільні, будь-які, незалежно від того, порушує автомобіль чи ні. І декілька з них будуть фіксувати обличчя для того, щоб можна було потім... Обличчя кого? Водія? Людей, будь-яких людей у місцях скупчення для того, щоб можна було складати їх у базу. Там, звісно ж, з допомогою відеоаналітики будуть співставлятися зображення облич, і ця система буде визначати, чи це одна і та сама особа там на будь-якому місці. Тобто складається база, це вже відкатана ця технологія на соцмережах. Якщо ви побачили, то дуже часто, якщо ви відвантажуєте своє фото у якусь соцмережу, то саме ця система вам вже передбачає, яка саме людина, обличчя якої людини, де розташовано на фото. Тобто вона вміє розпізнавати обличчя, співставляти їх з іншими і вирішувати, що це саме ця людина. Тобто десь подібна система, але в закритому режимі, і не соцмережа, вона працює і по всьому світу. Це система розпізнавання облич. Це досить суттєвий крок вперед до безпеки, бо багато людей навіть в масках зараз ходять, і ця система навіть в масках вміє людей відрізняти одне від одного. Так що це досить перспективна штука. Перспективна, але сьогодні таких камер в Миколаєві немає. Ні, немає. Ну, у нас, знаєте, ми коли мали можливість розглядати саме цей напрямок, ну, крім того, що це дорого, це
трохи коштовніше, ніж звичайна камера, я так в лапках кажу трохи. В нас немає таких місць скупчення і проходу людей через одне якесь вузьке місце, як, наприклад, в містах, де є метро. Бо вхід в метро – це досить просте місце, де можна встановити таку камеру. В Миколаєві таких місць немає. Тобто але... вони не потрібні в Миколаєві? Вони потрібні, але ефективність таких камер буде менша. Тому що у нас небагато місць, де люди проходять через одне місце. Розумієте, камера не може виділяти там, людей з натовпу, там, одного, другого, третього, там, в якомусь секторі. Ні, вона встановлюється з... ну, досить маленьким кутом обзору, і вона може там якийсь вхід подивитись. У нас в місті це залізничний вокзал, це автовокзал, і можна сказати все. У нас більше таких місць, де люди проходять через якесь вузьке місце, і немає. Тобто акцент треба все ж таки робити на тому, щоб встановлювати подібні комплекси щодо фіксації швидкості руху, так? Ну, і... порушення на дорожнього руху. На автошляхах. Да, так, а для людей, я думаю, що просто більше має бути оглядових камер, і аналітика буде вже здійснюватися більше людиною, ніж машиною, бо ну, я думаю, що це, по-перше, не так коштовно, бо нам з чогось треба починати, а потім вже, якщо ми наставимо камер містом, там десь близько там, 500, можливо, 1000 камер, тоді вже можна буде говорити про системи розпізнавання і образів повністю від голови до ніг людини, і там облич, зокрема. Тобто це правильний підхід, я думаю, з точки зору витрачання коштів. Ви зазначили, що встановлення подібних комплексів в інших місцях нашого міста залежить від депутатів міської так, ради, наскільки звісно. Вони проголосують за, так? Ну так, і розподіл довести, бюджету в нас... Так. А як довести, що вони, ці комплекси, все ж таки потрібні? Статистика. Ви на початку передачі зачитували неповні 3 дні. Я можу зараз сказати, що за вже 6 днів, теж неповних, сьогодні 6-й неповний день, як воно працює, вже 210 порушень зафіксовано. І там приблизно, тобто вся система розраховує приблизно суму штрафів, там десь вже порядка 40 тисяч гривень віртуальних, які можна було б вже частину з них направити у міський бюджет. Для того, щоб розвивати і цю систему взагалі там, зокрема. Тобто, судячи з відеофіксації, більша частина порушень правил дорожнього руху – це перевищення швидкості руху. Ні, я цього не казав. Я можу підказати, просто я подивився статистику за минулий рік, яку надавала Національна поліція, там 34%, тому я сказав, що більше третини. Це сам дорожньо-транспортних пригод стається з цієї причини. Там дуже багато інших причин є, як ми бачимо, десь ще 2/3 – це інші порушення правил дорожнього руху. Просто ми їх не можемо зараз фіксувати в автоматичному режимі. У нас є патрульна поліція, яка в ручному режимі намагається це фіксувати, але це не досить часто виходить. Бо, ну, розумієте, як можна зафіксувати порушення і попередити ДТП, якщо людина порушила там рядність і допустила зіткнення з іншим транспортним засобом. Це можна вирішити тільки якимись пасивними елементами безпеки, там острівці, чи якось обгородити ці ряди руху автомобілів, але і автоматично ми не можемо, ми просто можемо людину це попередити чи штрафи писати, але попередити саме це ДТП ми не можемо. Ми можемо тільки дисциплінувати таким чином водіїв, це скажімо так, пасивна безпека. Тобто вони на майбутнє вони будуть вже більш акуратні. Тобто саме ці камери можуть допомогти тому що в Миколаєві перестануть перевищувати швидкість руху, ну, так? Вони не будуть так, що різко не спаде, але я думаю, що багато людей це зрозуміють для себе, що їм важливіше, чи безпека, чи якісь там намагання проїхати швидше, там десь проскочити світлофор.
знаєте, раніше поліція, ще тоді міліція, ДАІ, вони чим займались? Вони у профілактичних цілях, вони порушникам правил дорожнього руху просто показували якісь альбоми із жертвами ДТП без жодних там цензур і всього такого іншого, щоб людина розуміла це. Зараз, я так розумію, що це не така профілактична робота не проводиться, зараз будуть бити гривнею. Я думаю, що це теж досить суттєве поліпшення буде стану. Дмитро, у нас залишається хвилина. Скажіть, будь ласка, чи може бути таке, що міські депутати не погодяться з тим, що подібні комплекси необхідні для нашого міста? Звісно ж, ну, ми не можемо знати, як буде. І тоді що? Тоді ми просто залишимося без цих комплексів. Я думаю, що просто вся, весь сенс цієї роботи, проведення от зараз встановлення цього комплексу, це показати, що навіть на такому, на такій ділянці, де дорога досить погана, у досить поганому стані, якщо на цьому, на цій ділянці такі порушення стаються, то я думаю, що і в багатьох інших місцях теж, то це перше, ми втрачаємо можливість поповнювати бюджет, але це, ну, це не так важливо, я думаю, як дисциплінувати водіїв і не втрачати людей у якості жертв чи у якості інвалідів там після досить серйозних дорожньо-транспортних пригод. Тому це шлях до безпеки. Якщо наші депутати не зрозуміють, ну, я вважаю, що саме з цієї причини у нас раз на 5 років стаються вибори, і депутатський корпус не може бути постійно складений з одних і тих самих людей. Ну що ж, будемо налаштовуватись на безпеку. Спасибі, що сьогодні були з нами. Сьогодні у нас в студії був начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради Дмитро Канарський. Це була тема дня, ну а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.